Як не дивно, настільні ігри в Польщі мають неабияку популярність серед населення, набагато більшу, ніж у нас в Україні. І це, звісно, може бути як через сильніше медійне освітлення цього гобі, а може просто вони набагато доступніші, ці ігри, в Польщі, ніж у нас. Всім привіт! Мене звати Артем, це канал Beaver Games, і сьогодні, як я і обіцяв, після огляду, як замовляти ігри в Китаї, це відео можете глянути за посиланням в кутку екрану, ми з вами поглянемо на те, як можна отримати настільні ігри з Польщі, і в чому є великий плюс такої купівлі. Але, звісно, це все я роблю не сам, а за допомогою мого знайомого із магазина Ігрокіт, який і надав вичерпну інформацію по цьому питанні. Якщо ви не стежили за настільним ринком Польщі, можу сказати, що він розвинутий дуже і дуже сильно. В Польщі є багато своїх власних видавців, які навіть друкуються на території Польщі, наприклад, Rebel, Galacta, Mudoko, Наша Кшигарня та інші. І це все, звісно, робить ринок насиченим на різноманітні настільні проєкти, навіть найсвіжіші світові новинки. І, звісно, я думаю, хоча в душі кожен з нас і може порадіти за наших побратимів. Проте, яка може бути вигода саме в нас, коли ми з вами проживаємо не в Польщі, а в Україні? Відповідь дуже проста. Ціна. Ціна на ігри в них часто буває нижчою, ніж у нас навіть на нові настілки. А якщо зуміти вірно підібрати як час, так і місце для заказу ігор, можна знайти, дуже привабливі варіанти для розширення своєї колекції. Проте, звісно, є певний мінус для нас з вами, а саме польська мова. Проте, сильно розочаровуватись не варто. По-перше, в Польщі можна знайти багато мовно-незалежних ігор. По-друге, польська мова тільки здається такою відмінною від української. Насправді, багато слів нам з вами буде дуже легко зрозуміти. Отже, давайте переходити до пошука ігор і їх замовлення. Є в нас декілька польських сайтів, наприклад, Planseo. Це спеціальний сайт для настілок, і де ви зможете знайти майже будь-що. Проте є декілька обмежень, які можуть ускладнити вам пошук, тому ми будемо працювати з іншим сайтом. Як на мене, він має більш зручний інтерфейс. Це сайт на кшталт нашого хотлайну під назвою Ценео. Тут в нас зібрані усі можливі сайти за ціною товару, який ви бажаєте купити. А також можна просто перейти до списку настільних ігор і дивитись усе підряд, підбираючи те, що вас цікавить. Спершу прописуємо польською гри «Планшове» і отримуємо увесь список. Ціна, звичайно, вказується у злотих. Наразі курс злотого до гривні приблизно 1:7. До речі, можна одразу обрати додатково фільтр для того, щоб відображувались ігри, що зі знижкою. Обираємо ту гру, що нас цікавить. Наприклад, це буде Slide Quest. Далі обираємо магазин з найнижчою ціною. І після цього потрібно нам обрати форвардера, через якого ми і будемо доставляти ігри до України. Форвардер, як ви розумієте, це фірма, яка виступає посередником між продавцем і вами. Ви можете або пошукати собі будь-якого на ваш смак, просто прописавши у гуглі «доставка посилок з Польщі в Україну». Але найпростішим варіантом, про який, мабуть, всі з вас знають, це вибір форвардером фірму «Міст Експрес», але через посередника у вигляді сайту «Єкешбек». Заходимо на сайт. Реєструємося, далі у своєму кабінеті оформлюємо нове замовлення, натискаємо «Додати продукт», заповнюємо комірки, копіюємо назву посилання на сторінку зі грою, вказуємо кількість і ціну у злотих. Інші комірки можна не заповнювати і тиснемо кнопку «Додати». І таким чином додаємо усі ігри, які ми захочемо замовити. Далі заповнюємо дані про доставку, вказуючи вашу адресу в Україні. І все. Тепер залишилось почекати, коли форвардер змінить статус заказу та виставить рахунок. Оплачуєш його за допомогою будь-якої картки, навіть Google Pay можна. Привіт, Росія! І чекаємо на свої коробочки. Ціна доставки за середню коробку приблизно 100 гривень. Але найголовніше ще подивитись на можливу різницю ігор в ціні. Той же Slide Quest в нас коштує приблизно 1200 гривень плюс доставка, а в Польщі 500 гривень плюс доставка. Чи гра «Каркасон» від Юргена Вреде за ціною в приблизно 550 гривень, чи в нас за 790, і то в одному магазині. Ще, наприклад, «Soul King Календар Майя» можна взяти до 1000 гривень в Польщі із доставкою, а в нас ця гра коштує вже під 2000.
І це ми зараз дивимось на ігри, на які немає нормальної знижки, а якщо ще її зловити. Ось така математика. Але, як я вже розповідав у минулому ролику з китайськими іграми, якщо вам за ліньки у всьому цьому розбиратись, є набагато простіший спосіб. Це зайти в один із інтернет-магазинів, наприклад, Ігрокіт, який і допомагав мені у створенні цього ролика. Тут можна знайти багато різних ігор, як польських, так і китайських, так і інших країн-виробників, та і ціни тут більш ніж демократичні. Наприклад, гра 8 Beatbox, яка стоїть у мене ось тут. Одразу 3 гри в одній коробочці і сеттинг 8-бітних приставок, і вона коштує усього 390 гривень. Ось така корабень і 390 гривень. Ось такі діла. Посилання на все залишу в описі. Зайдіть і самі переконайтесь у моїх словах. Ну що, ось такий варіант є в нас з вами. Так, звісно, що це не панацея і багато з ігор мають текст на компонентах, тому замовляти їх чи ні залежить від ваших навичок польської. Проте варіанти завжди є, головне їх просто пошукати. Посилання на всі сайти я залишаю в описі під відео. На цьому у мене все. Не забувайте підтримувати канал вподобайками, коментарями та підписуватись на канал. А для більш відданих фанів в описі є посилання на Patreon та реквізити за картами. Дуже вдячний тим, хто вже підтримує канал. Далі буде. І як завжди, в кінці найголовніше – це бережіть себе. Все буде Україна. Па-па!